ж, інформаційний день повертається до ефіру. Продовжуємо слідкувати за найголовнішими темами. Ну, звичайно, оновлюється стрічка новин. Я ж раптом читаю я повідомлення від посла Сполучених Штатів, пана Тейлора. Він говорить в коментарях українським журналістам. Я підозрюю, що це було сьогодні після брифінгу в Генеральній прокуратурі, яка незабаром стане офісом Генерального прокурора. Він говорить про те, що, на його думку, Аваков і сам не впевнений особисто в тому, що щодо офіційних звинувачень у вбивстві Шеремета. Він сказав, що Аваков звернувся по допомогу до кількох країн для розслідування справи. От і казав, і посол каже, що дуже детальний брифінг був проведений, ми його пам'ятаємо. Але Аваков і для посла зрозуміло, чому у суспільства є так багато питань щодо цієї інформації, щодо цього брифінгу. Отакий коментар прочитали, журналісти його почули. З нього почнемо сьогоднішню розмову. Сергій Таран, політолог, мене в студії. Пан Сергій, доброго дня. Ну що, посол коментує справу, яка нещодавно підносилася, як розкриття вбивства Павла Шеремета. Я думаю, що найбільша інновація цієї справи буде те, коли президент виходить на брифінг і ніби прокурор розказує, хто винен і в чому. Ну, я думаю, що вже далі не буде куди розвиватися. Але виявилось, що тепер посол, повірений, тимчасово повірений в справах, Тейлор говорить про те, що виявляється, слідство, на його думку, не впевнено в звинуваченні. Тобто, коли вже посол виступає в ролі прес-служби прокуратури, ні, навіть не прокуратура, а Міністерство внутрішніх справ, ну такого я навіть не можу собі уявити. А я думаю, що, в принципі, це є наслідок тої колосальної політизації справи, отого величезного бажання спіймати інформаційний хайп, бути під час всіх подій на брифінгу, це все, коли президент присутній. Перше, що прийшло в думку, на думку, коли я читала слова Вільяма Тейлора. От в мене прийшло на думку, що все, справа вже розчинена, і вже треба випускати людей, тому що далі провадити її немає має сенсу. Має бути політична відповідальність. Якщо вже хтось виходить на брифінг і заявляє такі речі, і на всю країну звинувачує в чомусь людей, то, знаєте, вибачитись перед ними це дуже мало. За це треба йти у відставку. Тим, хто був на цьому брифінгу. Тому що інакше, ну, у нас тоді взагалі так, якщо так от ми залишити... Ми говоримо зараз про міністра внутрішніх справ, про президента. Ми зараз говоримо про тих оцих учасників, і до яких повернувся бумерангом той медійний бумеранг, от, який вони запустили. Вони ж сподівалися, що вони тепер будуть основними ньюзмейкерами, що вони так гарно все зробили. Але якщо вони взяли на себе відповідальність, звинуватили людей, яких посадили в в'язницю, ну, звичайно, хтось за це має нести відповідальність. В першу чергу ті люди, які були на брифінгу. Мені здається, це дуже логічно. Я собі не уявляю, щоб щось подібне було в іншій країні, і після цього не було жодної політичної відповідальності. Я теж звернула увагу на те, що коментар Тейлора дещо політизований, тому що зазвичай посли не дають от таких оцінок. Якщо у нас президент виходить на брифінг і звинувачує тих людей, кого звинувачує слідство, ну, яка ж вже може бути більша політизація? Ну, все вже, президент запустив цей потяг, який називається політизація, а не пошук винного, не пошук справедливості. То, звичайно, вже і посол починає теж втручатися в ці справи і коментувати ті речі, які, здавалося б, не мають коментувати. Але перша причина – це те, що у нас цю справу політизувало слідство, політизував президент, прийшовши на цей брифінг. І я думаю, що якщо так, то мають бути і політичні наслідки для тих людей, які виступили з цією дуже сумнівною ініціативою. Трішечки про іншу справу зараз поговоримо, повернемося і до цієї. Також Андрій Писаренко, адвокат Марусі Звіробій, на зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, доброго дня. Знаємо, що сьогодні Маруся Звіробій була в ДБР. Ми слухали її коментарі після того. І я читала, що вона повідомляла, що в ДБР її питали про її ставлення до президента Зеленського. Що ви як адвокат радили їй відповідати? Доброго вечора вже. Дивіться, я на загал скажу, що сьогоднішня зустріч в ДБР зі слідчим була абсолютно коректною, за винятком деяких зауважень, які ми зафіксували в протоколі. Абсолютно чемне спілкування було зі сторони слідчого, і, ну, це єдине питання, яке викликало просто щире здивування у Марусі, і вона на нього відповіла самостійно, абсолютно, відповіла, що це взагалі, в принципі, філософське питання. Ну, я б, в принципі, хотів би, щоб коментувала це питання вона особисто,
Скажу, в принципі, що на це питання рекомендували їй відповідати наступним чином. Оскільки вона не розуміє взагалі суті цього кримінального провадження, яким чином вона до нього має відношення, вона взагалі на підставі статті 18 КПК не може надати жодних відомостей для цього кримінального провадження. Оце такі були поради. Скажіть, будь ласка, а це правильно у свідка, вона ж свідок у справі, я правильно розумію? Так, так. У свідка питати особисте ставлення до будь-якої іншої людини в країні, нехай це навіть президент. У нас же, ну, ми навіть по закону маємо право говорити, не говорити, за кого ми голосували, розумієте? Тобто, це особиста так. справа кожної людини. Це взагалі правильно питати таке у людей, навіть якщо вона свідок у справі? Ваша оцінка. Стосовно взагалі цього кримінального провадження, ви абсолютно доречно поставили питання, але стосовно цього кримінального провадження, оскільки воно відбувається на незрозумілих взагалі процесуальних підставах по відношенню до Марусі Звіробій, ну і питання, в принципі, оскільки воно поставлено було слідчим, я вважаю, в даному провадженні взагалі слідчі може задавати будь-які питання. Ми не дивуємося нічому абсолютно. До предмету цього кримінального провадження я не бачу, щоб це питання мало якесь відношення. Важливо інше. Я вибачаюся, важливо інше. Я вже розумію, ну, до чого йде мова. Важливо відношення саме президента до слів Марусі Звіробій, а не навпаки. Ну, так само сьогодні ми дізналися, що Маруся Звіробій подала заяву на пана Трубу, тому що в неї є підозра, що він вводить в оману суд. Можете більше пояснити, в чому полягає ця підозра? Чому саме так виникла така заява? Так, дякую. Дивіться, яка ситуація. Прийшли 28 листопада з обшуками на підставі ухвал слідчих суддів Печерського суду. Хоча Симона Петлюри, ДБР, знаходиться в Шевченківському районі. Відповідно, за місцезнаходженням органу досудового розслідування ДБР і повинні отримуватися ухвали у слідчих суддів. Отримали в Печерському суді. За результатами обшуку, особисті речі деякі були у Марусі Звіробій вилучені протоколом. Мною була подана скарга до Шевченківського районного суду стосовно зобов'язання слідчого негайно повернути дані речі. Мені Шевченківський районний суд тиждень тому назад відповів, ми не можемо нічого вам взагалі провадження відкрити, тому що Труба своїм наказом від 11.11.2019, який нам прислав просто поштою, повідомив, що ДБР офіційно знаходиться на бульварі Лесі Українки 26, а не на Симона Петлюри. Ми почали з'ясовувати цю ситуацію. А з'ясували мої колеги, що за адресою Лесі Українки 26 приміщення орендує не центральний апарат ДБР, а лише територіальне управління у місті Києві. Більше того, фонд держмайна відповів, що ДБР не орендує жодних приміщень за адресою Лесі Українки 26. А орендар справжній теруправління в місті Києві не має права здавати в оренду, суборенду чи передавати центральному апарату ДБР, наприклад, користування приміщення. Тобто слідчі центрального апарату не мають жодного відношення і правових підстав використовувати дане приміщення. Далі. Труба в цьому наказі, який розіслав всім суддям, повідомив, що Петлюри використовуються як допоміжне приміщення, і ще є в них одне приміщення на Грушевського. Я зрозуміла. Тобто не з тієї адреси прийшли документи, власне кажучи. Тобто ДБР там ні, немає. Вони просто повідомили, Труба своїм наказом вніс, на нашу думку, завідомо неправдиву інформацію в офіційний службовий документ, а саме в свій наказ, який він надіслав суддям, аргументуючи свою позицію, що вони знаходяться в Печерському районі, і тому всі свої клопотання про проведення обшуків, про виїмки, примусові приводи, запобіжні заходи, тримання під вартою, вони направляють куди? В Печерський районний суд. А винні були за законом? Шевченківський суд. Таке видання цього наказу, внесення цих неправдивих відомостей, що ДБР не знаходиться в Шевченківському районі, це є службове підроблення, і на нашу думку, це є склад злочину, передбачений статтею 366 Кримінального кодексу України. Службове підроблення. За іронією долі, за цією статтею провадження повинно розслідуватися самою службою, самим Державним бюро розслідувань.
Ясно, дякую. Спасибі, що приєдналися до нашої розмови. Розказали про такі от нюанси цієї справи. Андрій Писаренко, адвокат Марусі Звіробій. Ми повернемося в студію, Сергій. Ну от ще один. З іншого боку, ця справа. Я так розумію, що порушена справа проти Федини за висловлювання, а Маруся Звіробій свідок у цій справі. От ваша оцінка цього процесу? Це взагалі абсурдна для мене справа, тому що я не можу собі уявити, щоб за стрім взагалі була порушена справа. Ну, таке буває в Росії. Ну, таке, напевно, буває в інших тоталітарних країнах. Але якщо йдеться про слова, висловлені в стрімі, ну, ви знаєте, ну, тоді половину Фейсбуку можна банити. Включно з тими людьми, які там ставлять сумні смайлики під коментуванням. Це ж теж, так би мовити, можна сприймати як погрозу. Погроза – це тоді, коли люди щось готували, організовували, коли знайшли там, наприклад, зброю, коли вони говорили про конкретні плани. Чому, наприклад, коли проводиться слідство, і час від часу правоохоронці імітують, що нібито було вдало вчинено замах на вбивство. Для чого? Для того, щоб показати замовнику фотографію, зафіксувати факт передачі грошей, наприклад, і тоді це вже доказ в суді. Правоохоронці в таких справах, коли йдеться про замах на вбивство, дуже ретельно проробляють кожний доказ, щоб справа не розвалилася в суді. А тут йдеться про слова, висловлені під час стріму. Ну, слухайте, ну такі слова можуть бути висловлені в побуті будь-ким і будь-де, але це ж не означає, що це треба сприймати так, що після цього порушуються справи. Тому для мене очевидно, що це засіб політичного тиску. Це засіб показати суспільству, чим суспільство має розважатися. Якщо є провали в економіці зараз тотальні і в соціалці тотальні, а від влади насамперед очікували вирішення соціальних питань, бо недавно ж вибори були, то треба тоді годувати людей шоу і показувати їм ці от дивні справи з розслідування замаху на вбивство немало, небагато цілого президента, тільки тому, що кілька слів було сказано в ефірі на Фейсбуці. Ну, тут навіть можна говорити про, звичайно, про нюанси, про які говорив адвокат, тут можна говорити ще про якісь там юридичні відповідності, але сама справа ця, вона виглядає як дуже політична і абсолютно абсурдна. І ні в кого нема сумнів, що вона розвалиться, навіть в слідчих, я в цьому переконаний. Але це ж не для цього робиться. Це робиться для того, щоб суспільству дати можливість про щось поговорити, когось засудити і забути про те, що в Україні, наприклад, таємно проведений секвестр бюджету. І, по суті, уряд переписує зараз той бюджет, тому що катастрофічне падіння економіки. До речі, сьогодні про це говорив уже міністр економіки, так, що падіння промисловості. Так, ми цитували Мілованова про те, що... Зараз я ще раз процитую, тому що це треба повторювати. Падіння промисловості, значить, де воно у нас написано? Падіння промисловості набуло системного характеру, каже Мілованов, і потребує ще таких дій держави. Для цього міністерство напрацьовує 13 векторів того, як вирішувати цю проблему. От, і далі будуть пропонувати, значить... А ДБР теж допомагає, як може, розслідує справи. Значить, будуть працювати, значить, контактувати з галуззю, от, для того, щоб напрацювати якийсь меморандум. Тобто, от, з якою галуззю в економіці там конкретно не вказано, але, ну, як на це реагувати? Бачите, ну, з галузями меморандуми не треба підписувати, треба створювати сприятливі умови для економіки. Мені взагалі соромно, що ми про це говоримо в ефірі, тому що мені здається, це очевидні речі. Хоча недавно президент закликав працівників автозаправочних станцій понижувати ціни на пальне. Ну, якщо у нас президент може закликати АЗС понижувати ціни на пальне, то, в принципі, після цього я не здивуюся, якщо підпише Мілованов якийсь меморандум з якоїсь промисловості, сподіваючись, що таким способом він буде стимулювати розвиток економіки. Це, знаєте, це от такий пострадянський совок, який, ну, я от завжди дивуюся, проходять покоління, люди, які, здавалося б, ну, не жили в Радянському Союзі, дуже погано уявляють собі, як воно було. І при цьому вони зараз отримують важелі впливу і повторюють ті самі радянські методи, які були. Бо тоді ж вірили, що, наприклад, є генеральний секретар комуністичної партії чи комуністична партія, і вона може все. Вона може управляти спокійною економікою, вона може легко казати, яка ціна буде, яка не має жодного відношення до ринку. Є в людей таке уявлення, що якщо прийшла якась партія правляча, то вона, значить, відповідальна за все і має зробити так, щоб всім цікаво, було добре. Ви згадали про регулювання в ручному режимі цін на пальне. Ну, це дійсно так, тому що була зустріч президента з представниками паливного ринку, і він сказав, ну, наскільки я розумію,
розумів, це було за зачиненими дверима, що завжди ціна відповідала курсу гривня до долар. Тому президент знає, треба він вже знає, яка має бути ціна. Але люди бізнесу на це відреагували. І зараз ми бачимо, що ціна знижується на відповідних автозаправних станціях відповідних брендів. Тобто виконують вказівку президента? Очевидно, що вони бояться, що інакше до них прийде перевірка і знайдуть щось таке, що просто призведе до закриття їхніх АЗС. Це просто означає повторення радянських методів управління економікою. Не тільки в риториці, а й в діях. Якби це була вільна ринкова економіка, та приватний бізнес, він вже не може бути під диктовку політиків. Воно такого ніде немає. Я собі мало уявляю, щоб там Трамп закликав знизити ціни на пальне, і всі почали знизувати ціни. Сергій, але от ви ж політолог, ви розумієте, що людина, яка дивиться телевізор, розуміє, що президент дав вказівку, ціни знизилися, значить хороший президент. От, власне кажучи, ми такий спосіб бачимо не лише комуністичні слова у своїх президента, не лише комуністичні дії в діях АЗС, а й спосіб виховати комуністичних виборців, які вірять, що є якийсь президент, який, от як Сталін, все дивиться, він в кабінеті в себе все знає, йому доповідають, він таким чином каже, як правильно. Ну, взагалі, я от собі не можу уявити, як насправді це має собі відбуватися. Ну, от є працівники приватних АЗС, от вони вмикають телевізор, каже, що їм президент їм каже, що треба понизити ціни на пальне. Вони так збираються і думають, о, справді, у нас же такі високі ціни, давайте понижимо ціни на пальне. І починають знижувати. От як можна, скільки років пройшло після того, як Радянський Союз зник, і це радянське мислення залишається. От експерти, економісти, які приходять в студію, я їх просто зупиняю, тому що коли я починаю питати про економічні кроки уряду, про Мілованова, про Гончарука, про те, які зроблені, власне кажучи, кроки до того, щоб економіка зростала, вони починають говорити такі слова, за які потім треба буде вибачатися, знаєте, тому що вони не можуть стримати себе в емоціях. Я питаю у вас, скажіть, будь ласка, чи бачите ви ознаки того, що перезавантаження буде в уряді на початку 20-го, в кінці 19-го року? Кадри, безумовно. Але тут економіка ні до чого. Тут до того, що зараз владі будуть поступово шукати, на кого можна списати все невиконання всіх падіння промисловості, яке набуло системного характеру, фантазії, які не виконуються після виборів. Ну не лише ж падіння промисловості. Люди там сподівалися, ну виборці Зеленського, кажуть соціологи, сподівалися, що у нас знизяться тарифи, що у нас підвищаться зарплати. Зарплати не підвищуються, тарифи не знижуються. А якщо ви подивитесь на бюджет, який проголосований на наступний рік, бюджет на 20-й рік, то ви побачите, що це навіть не передбачається. Ні підвищення зарплат, ні падіння тарифів. Треба буде шукати когось винуватого. До речі, як в Радянському Союзі. От в Радянському Союзі були час від часу репресії. Для чого вони були? Вони ж не були для того, що там справді була якась опозиція. В Радянському Союзі не можна було в межах комуністичної партії мати опозицію. А це робилося для того, щоб показати людям, що є якісь саботажники, шпигуни іноземних держав, які заважають радянському народу розвиватися краще. І тоді час від часу влаштовували ці показові процеси. Ну от єдине, що зараз, напевно, що влада більш гуманістична буде, напевно, нікого не розстріляють, нікого не вивезуть в Сибір, але всьому народу покажуть, хто буде винний. І тому будуть кадрові перестановки. Очевидно, що на посаду винних будуть призначені в першу чергу урядовці. Ну це логічно. Дивіться, ми проводимо опитування. Чи вірите ви, що з нового року ціна на газ для населення не зростатиме? 17% тих людей, які телефонують, так вірять, що не зростатиме. 83% тих, що телефонують, так кажуть ні, вони не вірять, що вона буде нижчою. Тут якось отак от я пояснила, але питання сформульовано, відповідь маємо. І це на тлі того, що відбуваються газові переговори, на тлі того, що має бути підписаний контракт, як нам обіцяють, можливо, вже завтра. А ще з понеділка Гончарук казав, що у зв'язку з такими газовими переговорами, можливо, і ціна на газ в платіжці знизиться на 400-500 гривень. От майже до слівно я повторила. Це знову політизація процесу? Це знову обіцянка, яка пов'язана з переговорним процесом Україна-Росія-газ? В теорії ціни можна знизити, але для цього потрібно з Росією домовлятися. І я думаю, що Росія залюбки нам буде продавати газ по зниженій ціні, тому що у відповідь на це вона вимагатиме від української влади політичних поступок. Наприклад, прямих перемовин з терористами, так званих ЛНР-ДНР. Наприклад, внесення в українську конституцію положення про постійний особливий статус окупованих територій.
згоду публічну про те, що Україна згодна проводити вибори на окупованих територіях без контролю над кордоном, без жодних гарантій безпеки, нібито за стандартами ОБСЄ. Оце ті політичні поступки, які можуть стати предметом торгу у відповідь на низьку, так звану низьку ціну на газ. Тому в теорії це може бути. І тут, і якщо це станеться, це буде набагато гірше, ніж будь-яке невиконання соціальних обіцянок, тому що це призведе до тотальної політичної дестабілізації. Я думаю, що небагато в Україні знайдеться людей, які можуть взагалі обіцяти, що цей уряд і ця влада буде на місці після того, як буде ввімкнутий такий масштабний процес здачі національних інтересів України. Хоча це може бути подано під соусом саме низьких тарифів на газ. І це саме сумна історія. Але я не думаю, що ми будемо бачити величезну політичну стабілізацію, якщо це станеться. Тому зараз дуже важливо, якщо ми говоримо про ціну на газ і про тарифи, завжди питати у чиновників і політиків, за рахунок чого. От за рахунок чого? За рахунок розвитку, наприклад, вітчизняного газодобування. До речі, про це зараз ніхто вже не говорить. Чи за рахунок того, що українська економіка стане ефективнішою і менше почне споживати газу. За рахунок чого? От коли ми чуємо від чиновників, що вони збираються знижувати ціну на газ, завжди треба питати, як. І тоді, коли зараз Росія нам нав'язує так зване пряме постачання російського газу в Україні, а ми знаємо, які політичні поступки мала кожного року робити Україна до 2014 року, коли ми напряму закупляли газ. Коли вони це говорять, і при цьому говорять про зниження тарифів, це дуже небезпечна історія. Тому давайте дочекаємося підписання цього контракту, але давайте подивимося, за рахунок чого уряд збирається понижувати тарифи, якщо вони, звичайно, про поступки, будуть понижені. Але, знаєте, вже не політичні, хоча їх також можна назвати політичними поступками, тому що на початку тижня ми обговорювали, що Росія нібито вимагає включити в список обміну, а обмін планується до кінця цього року, трьох беркутівців, які безпосередньо розстрілювали людей на Майдані, над ними зараз чиняться суд, доведуться, не доведуть, завершення суду чекаємо. Сьогодні інформація про те, що в список може бути включено Триманка. Це людина, яка з 16-го року відбуває покарання за те, що здала місце перебування українських військових, в результаті чого 10 українських військовослужбовців у 14-му році було вбито. От, власне кажучи, це не поступка розмірковувати з нашого боку, чи віддавати таку людину, в результаті дій якої загинуло 10 українських військових. Україна вже зробила набагато гіршу поступку, коли нова влада згодилась на передачу Цемаха Росії. Цемах – це як ключовий свідок у збитті малазійського лайнера. Його вимагали Нідерланди, його вимагала вся спільнота, яка розслідує цей злочин, але Україна здала Цемаха у відповідь на якусь поступку Путіна нібито. От щось Путін пообіцяв. І це в результаті призвело до того, що Україна опинилася в дуже незручній ситуації, коли на Заході заговорили, що Україна недостатньо докладає зусиль, щоб цей злочин був розслідуваний. Більше того, зараз вже починається по західних засобах масової інформації, звичайно, з подачі Росії, розкручуватись повідомлення, що, мовляв, Україна не закрила повітряний простір, і тому вона винна, бере на себе відповідальність, мусить взяти на себе відповідальність за те, що цей лайнер збили. Це все прямий наслідок того, що Україна пішла на видачу Цемаха Росії. Після того, як видали Цемаха, я нічому не здивуюсь. Я не здивуюсь, що Росії видадуть кого завгодно, тільки для того, щоб догодити Путіну, який весь час від української влади чогось вимагає. Лавров говорить про те, що з цією владою є контакт. Зеленський сумів наладити то, що його предшественник Петро Порошенко годами упорно відказувався виконувати. От, не знаю, кому комплімент. Мені здається, Петру Порошенку в цій ситуації. От, і глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації заявив, що подальший прогрес також можливий після прямого діалогу між Києвом і окупованими територіями Донецької і Луганської областей. Між окупованими, не територіями, а між людьми, які представляють ці окуповані території. От, будь ласка. Я поясню, чому це категорично не можна робити. Не тому, що це якось там визнає тих терористів, не тому, що це там принизливо для Києва, а насамперед тому, що як тільки це відбудеться, в Росії з'явиться надзвичайно потужний аргумент перед західною спільнотою говорити, що те, що зараз відбувається в Україні, це їхній внутрішній конфлікт. Вони скажуть, бачите, вже Київ визнав оці створені фейкові республіки, вони вже не фейкові для Києва, з ними ж ведуться перемовини. Це означає, що в них є внутрішній громадянський конфлікт. Росія тут ні до чого. Тому знімайте з нас санкції.
І на Заході знайдуться багато охочих зняти санкції, тому що зараз у світі буде дуже скоро світова економічна криза. Захід шукає доступу до дешевої сировини, яка є в Росії. Західні бізнесмени, ну, не в більшості, але є там такі достатньо потужні, які кажуть, наприклад, в Німеччині, що треба домовлятися з Росією, знімати санкції, бо це вигідно німецькій економіці. І якщо в Росії з'явиться цей аргумент, це означає, що Захід може забути взагалі про санкції щодо Росії, і ми опинимось самі на сам з терористами, які продовжуватиме підтримувати Росію. Вони так само будуть російськими терористами. Але вже це буде наша внутрішня справа. Тому такі перемовини прямі між Києвом і фейковими республіками – це шлях до катастрофи. Я сподіваюся, що влада це розуміє. Стосовно цього обміну, до якого ми готуємося, і він анонсується в найближчі дні, до речі, будемо спостерігати за цим процесом, інформувати, будемо в ефірі, власне кажучи, в той день, коли це буде відбуватися. Але я читала, що стосовно цього обміну саме ведуться переговори між представниками України і представниками так званої ДЛНР, НР. Ви зрозуміли. Це є прямі переговори чи ні? Немає офіційної інформації. Якщо буде офіційна інформація, що такі перемовини ведуться, ну це ж тоді вже серйозно. Тому що попередні обміни полоненими, вони проводились на найвищому рівні. Тобто треба була згода Путіна, треба була згода Києва, можливо, виступали посередниками або міжнародні організації, або представники Заходу, але терористи, вони просто виконували те, що їм скаже Росія. Це була пряма субординація. Якщо раптом з'ясовується, що ведуться прямі перемовини, ну тоді це вже тоді це прямий шлях до того, що ми завтра визнаємо терористів як якихось як політику, як частину якогось політичного процесу, і тоді один крок до визнання тих терористів як суб'єктами політичного процесу, вибори на окупованих територіях. Ну, ми все це знаємо з того сценарію, який Росія намагається нав'язати Україні. Ми показуємо зараз світлини. Під офісом президента була акція. Люди вийшли з фотографіями загиблих від рук тих людей, яких хочуть терористи забрати від нас в результаті обміну. Ми взагалі маємо право ставити питання про список? Ми маємо ставити питання про визволення наших полонених. Я допускаю, що це треба робити, але без жодних політичних умов. Це означає, що ми повинні просто забирати з полону наших людей. Будь-які інші поступки з боку України, як, наприклад, прямі перемовини з терористами, або, наприклад, розмова про визволення наших військовополонених в контексті газових перемовин, чи в контексті так званого політичного процесу на Донбасі, іншими словами, виборів, от про це не треба вести навіть мову. Чому? Тому що це означатиме, що ми стимулюватимемо Росію захоплювати більше наших заручників. Якщо ми поступаємося політично, що це означає? Це означає, що Росія, о, це працює. Вони скажуть, це працює, тоді треба захоплювати більше наших полонених. Саме тому провідні країни світу не ведуть прямих перемовин з терористами, щоб не спонукати їх до того, щоб вони захоплювали більше заручників. Маємо закінчувати. Дякую вам за розмову. Сергій Таран був в інформаційному дні. В цій годині я не прощаюся. Через півгодиночки продовжимо інформаційний день. Чекаю в студію Наталю Микольську. Будемо говорити про економіку наприкінці цього року.